гості запитаємо Сергія Гайдая, голови обласної військової адміністрації. Він долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, наші вітання вам. Вітаю. Пане Сергію, ну от продовження теми стосовно того, що заманюють пайками місцеве населення, і аби ті вступали до лав колаборантів. Що ви скажете з даного приводу, як на це реагує місцеве населення і наскільки це вдається зробити окупантам? Ну, дивіться, нашу область все ж таки можна умовно розділити на дві частини. Так, майже вся область окупована, але після 24 лютого, чому я її умовно поділяю на дві частини? Тому що на одній частині не були активні бойові дії, а на одній частині проходила дуже активна фаза бойових дій, і там якраз росіяни за декілька місяців розбили майже всі міста, всю інфраструктуру, і там зараз дуже критична ситуація з усім. І саме там, на цій території, на території міст Рубіжна, Креміна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, гірська громада Попасна, там жахлива ситуація, і дійсно люди вже готові, враховуючи те, що постачання і медикаментів перебито, ну, з великими перебоями, і з їжею, і з водою, і з усім є проблеми, то їх таким чином заманюють. Ми бачимо, і в нас є така інформація, що організують вже навіть приміщення, де будуть проходити майбутні референдуми. Тобто вони вже надсилають листи, вже стоять люди по великим містам з плакатиками і зазивають на референдум майбутній. Ви от буквально напередодні коментували ситуацію в області, згадуючи Сєвєродонецьк-Рубіжне, що там тільки тепер поховали там кількадесят людей, точніше тіл, да, вбитих ще навесні, що там вже назріла давним-давно гуманітарна катастрофа, що взагалі Луганщина дуже складно у вигляді опалювального сезону, а подекуди не буде забезпечено теплопостачанням, наприклад, там гарячою водою, що не забезпечили окупанти ліками, продуктами в багатьох населених пунктах. Так, а за що люди голосуватимуть на цьому псевдореферендумі, питання? Тут важко сказати. Справа в тому, що ми ж завжди говоримо з приставкою референдум, з приставкою псевдореферендум. Їм все одно, хто це буде. Дивіться, навіть на початку вторгнення, коли окупанти зайшли от на величезну територію Луганщини, і люди виходили там з плакатами, з прапорцями українськими проти якраз окупації. Це Білокуракінська громада, Старобільська, Сватівська, Новопсковська. Тобто люди в стереотипному такому от баченні багатьох людей, що Луганщина проросійська, а тут ні, багато громад виходили проти російської окупації. Так я вам хочу сказати, що після того, як по тим мітингам почали стріляти, і ну, декілька людей вони поранили, потім на мітинги люди не виходили, тому що це вже було небезпечно для життя. Але росіяни привезли ну, десь 10-15 людей, невідомо звідки, і записували з ними відеоролики, як вони чекали російський мір. Розумієте, тобто їм створити той псевдореферендум нічого не вартує. От в чому, а росіяни в пропаганді, вони попереду всієї. Пане Сергію, уточнення, так, а все ж таки, якою буде зима для жителів області з огляду на те, що ну, немає там інфраструктури? Ви самі говорили неодноразово, що її просто знищили. Як там житимуть? Катастрофічна. От я на цьому наголошую. Щоб не обіцяли окупанти, щоб вони не говорили, фізично і технічно можна, в принципі, в теорії, знову ж таки, я багато роблю таких приміток, в теорії можна підвести газ, до прикладу, до великих міст. Але всередині міст ця інфраструктура розбита, її не можна відновити, це нереально. На це піде, ну я не знаю, мінімум півроку цілодобової праці. Це потрібно вкласти величезний труд і величезну кількість грошей. Вони навіть зараз нічого не роблять в цьому напрямку. Тому в містах вони нічого не зроблять. Це пане буде Сергію, катастрофа. Пане Сергію, яка у вас ситуація із евакуацією на Луганському напрямку? Тому що раніше міністерка реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук і взагалом влада закликає евакуйовуватися з тих прифронтових зон, там де відбувається гарячі активна фаза війни. І сказали про те, що якщо люди відмовлятимуться евакуюватися і виїжджати, то вони мають підписати відповідний лист про те, що вони не матимуть більше ніяких претензій у разі якоїсь поганої ситуації.
Евакуація можлива зараз тільки з сусідньої Донецької області. В нас вона вже неможлива, коридорів немає. З Луганщини люди можуть виїхати самостійно трьома напрямками. Це перший напрямок через Харківську область, там перейти пішки, через Запорізьку область, але там величезні черги, тому що багато людей і по великому колу через Російську Федерацію, через там Балтійські країни. Що стосується примусової евакуації, то уряд так прийняв таку постанову, тому що просто неможливо опалювати будинки, і це буде величезна проблема, і щоб люди не замерзли, їх просто намагаються вивести в евакуацію. І тут одразу дві складові. Перше, люди не замерзнуть, друге, вони не загинуть під російськими обстрілами. Що ж, дякуємо вам за можливість долучитися. До речі, там ще йшлося в одному з ваших повідомлень, що кілька населених пунктів так і не вдалося захопити Луганщини. Якою є ситуація, зокрема, чи довго протримуються наші захисники, скажімо так? Ну, дивіться, там йдуть запеклі бої постійно, вже не перший тиждень. І я можу сказати, що от той план, який росіяни собі малювали, що вони вийдуть на адміністративні кордони Луганської області, далі таким же темпом підуть на Слав'янськ, це все не відбулося. І вони зараз зосереджуються більше на напрямку Сельдари-Бахмут. Ну, тут ми бачимо, що 4,5 місяці оборони Луганської області наші Збройні Сили все ж таки настільки виснажили росіян, що вони навіть відтягнули певні частини для того, щоб додати їм резервів. Зараз воюють в основному приватні військові компанії «Вагнер» і «Ліга», ну а їх там взагалі ніхто не рахує і за ними ніхто не шкодує. Що ж, дякуємо вам. Сергій Гайдай, голова Луганського ВЦАБу, щойно з нами. Гарного вам дня.